Дякую, що з нами залишаєтеся. Ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. Друга частина – це поради лікаря. Отже, сьогодні говоримо на дуже важливу тему. Ця тема викликає найбільшу кількість дзвінків саме у блоці поради лікаря. Тому я вас дуже попрошу, щоб нині ви вже починали телефонувати. За кілька секунд будемо приймати ваші дзвіночки, але дуже хочу звернути увагу. Отже, ми будемо говорити сьогодні про інвалідність, про процедуру встановлення групи інвалідності. Але звертаю увагу, ми саме будемо говорити про процедуру, про пакет документів, про те, куди звертатися. Ми не будемо говорити про виплати для інвалідів. Будь ласка, я на це звертаю вашу увагу, тому що у нас гість, зараз я обов'язково скажу, хто це у нас у студії буде, але, будь ласка, не представник Департаменту соціальної політики, не представник Міністерства соціальної політики у нас у студії. Ми не говоримо про виплати для інвалідів. Я вас дуже прошу, на це звертаю увагу. І про пільги ми не говоримо. Ми говоримо саме про процедуру проходження комісії. Тому прошу, будь ласка, ми розпочинаємо. Під час розмови зараз ще зрозумієте і вже готові приймати ваші дзвіночки за кілька секунд. Прошу, будьте з нами. Отже, дійсно, починаємо приймати дзвінки. 223-09-71. Одразу телефонуйте. 223-09-71. Телефон прямого ефіру. Як переоформити групу інвалідності? Як отримати групу інвалідності? Документи, процедура. Будь ласка, редактори, приймаємо дзвінки. У нас у студії, дуже рада вітати. Сьогодні це Михайло Анопрійчук, заступник директора з експертизи тимчасової непрацездатності комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Голосіївського району міста Києва. Ще раз, будь ласка, редактори, перевіряйте, будь ласка, телефон, щоб він працював, ми готові слухати. Процедура встановлення інвалідності, переоформлення інвалідності, тому що ми ж розуміємо, що доводиться переоформляти. Як бути, якщо була друга група інвалідності, а переоформили на третю або навпаки? Нині вважаєте і відчуваєте, що третю маєте, а все-таки мали б мати другу. Як діяти в таких випадках? Також готові вас слухати. Михайло Михайлович, вас рада бачити. Доброго дня. Ну, ви знаєте, зараз розпочнуться шквал дзвінків буде, ви пам'ятаючи наші попередні ефіри. Не що ще раз звертаю увагу, ми не говоримо про виплати і пільги інвалідам. Це інша тема і це не до нашого сьогоднішнього гостя. Не ображайтеся, просто хочу, щоб було порозуміння, щоб вони втрачали прямий ефір. Ну, тему чуйте. Проходження медичної комісії для отримання групи інвалідності. Така у нас тема, прошу. Так, я одразу до закону. Правда? Так. Варто про це нагадувати. Я хочу у вас, тому що в нас насправді такі молодці глядачі і люди взагалі, вони настільки обізнані, я маю на увазі, що вони принаймні і в нас є додзвонюючі, які навіть питають, де можна почитати, в якому законі, і де можна навіть літературу придбати. Тому я вас одразу запитую. От встановлення саме, ну простими словами, встановлення групи інвалідності, якими законами у нас регламентується і де можна почитати? Це ми заходимо в інтернет. Так. Значить, у нас є закони, ось я з собою їх взяв. Це наказ Міністерства охорони здоров'я, номер 561, від 05.09.2011 року. Про затвердження інструкції про встановлення групи інвалідності. 2011 року останнє так, було, так? Так, так. Значить, і постанова Кабінету міністрів номер 1317 так. Від 03.12.2009 з доповненнями, з змінами номер 485 від 31.05.2012. Тобто, в принципі, да, я вибачаю таке слово, але не старі документи, ні, не старі, це оновлена версія. Так. І тут і положення про порядок та умови, критерії встановлення інвалідності. Тобто, це все регламентовано постановою Кабінету міністрів, наказом Міністерства охорони здоров'я. Ми керуємося тільки такими законами. У нас є додзвонювач. Будь ласка, говоріть. Ми прямо. Добрий день. Добрий день. Большое спасибо вам за передачу. Каждый день слушаю. Будьте любезны, как мне оформить инвалидность? Что для этого нужно? Мне 76 лет. У меня деформирующий артроз всех суставов. Дякуємо вам. Дякуємо вам за добрі слова і за запитання. Далі чекаємо дзвінки. Саме перше, що вам потрібно зробити, це звернутися до свого дільничного терапевта або сімейного лікаря. Це так. Перший, от, в даному алгоритмі, це перший крок. Ваш лікар направить вас на консультацію до вузького спеціаліста. Якщо ви кажете, що у вас враження суглобів, це буде до ортопеда, до ортопеда, травматолога. Вас повинні покласти в стаціонар, зробити стаціонарне лікування, обстеження. І з пакетом документів, які вам розкаже ваш дільничний лікар, вже тоді вас буде направлено на МСЕК для визначення групи інвалідності. В залежності від функціональних вражень організму.
Так. Але перший крок – це звернення до терапевта, правильно? Так, звертаємось до терапевта. Так. Ну, зараз, якщо сімейний лікар загальної практики, сімейний лікар. Ну, так традиційно звикли до терапевтів, звернулися до нього. І він вже по профілю направляє далі. От, зокрема, тут до ортопеда, як варіант. Так. А якщо в неї вже діагноз є? Ну, бачите, тут вже все чітко встановлений діагноз. Ви розумієте, що людина каже, що їй 76 років. Так. Ми ж не бачимо, коли останній раз вона була в лікарні, які були проведені обстеження. Угу. Там вже потрібно робити і рентген суглобів, що там, наскільки вражені там функції, які, що вражені, наскільки суглоби вражені, які суглоби. Тобто ми не бачимо документації про щось там говорити, що там може бути. Потрібно пройти детальне обстеження, інструментальне для комісії, медико-соціальної експертної комісії. І вже комісія встановить, яка група інвалідності. А для комісії медичним документом буде ось цей, якраз оця довідка отримана з стаціонару, правильно? Це стаціонар і профільний інститут. Якщо це в даному випадку, це буде інститут ортопедії і травматології або міський спеціаліст, ортопед-травматолог. Він ті видає документи, які вже МСЕК. Дивіться, якщо а вона так і називається так, довідка для МСЕК. МСЕК, так. Все, тобто основ... ті довідки, які в неї зараз, вони можливо просто ну не бачу документів. Ну розумієте, говорити про щось, тому що людина скаже, що от був в прямому ефірі, виступав такий, скаже, що отак, отак. Угу. Перший крок алгоритму до свого дільничного терапевта. Він вже буде дивитися, які документи приходять до людини, яка займає таку посаду, як я. Ми дивимося ці документи, що потрібно направити чи в стаціонарне лікування, чи висновок з профільного інституту, чи міського спеціаліста, висновок для МСЕК. І тільки тоді оформляємо документи і подаємо їх на МСЕК. Я хочу вас запитати, ну, ви представник Голосіївського, в Голосіївському районі, зокрема. Наш в кожному районі є? Зараз? В 10 районах чи... Ні, всі наші МСЕКи діляться по профілях. Все. У вас який профіль? Ні, ну ми готуємо для документи у лікарняну установку, у нас Центр первинної медико-санітарної допомоги, ми готуємо документи і вже подаємо їх в залежності від профілю. У Голосіївському районі є міжрайонна Голосіївська МСЕК. О, ось так. Ну, я просто хочу зрозуміти, людина, наприклад, мешкає в Деснянському районі, то вона буде МСЕК проходити в Деснянському районі чи не? Від захворювання. Від захворювання. Так. Тобто її будуть направляти. Є кардіологічний МСЕК, так. Є онкомсек Верховина 69, є наш центральний МСЕК Тарасівська 2/21, Голосіївський міжрайонний МСЕК, це там враження йдуть і цукровий діабет, і неврологічні, і всі пенсіонери в нашому Голосіївському міжрайонному. Це я зрозуміла. Тобто по профілях, так? Травматологічний, ортопед-травматолог, там, неврологічний, там, профіль є. Так, я знову додзвонюю. Говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Да. Говоріть. Скажіть, будь ласка, от мене встановили групу інвалідності спочатку вторую, здали на год. Потім через год встановили третю на 2 роки. А через 2 роки опять вторую і на год. Чому третю групу дають на 2 роки, а вторую на год? Дякую за запитання. Це не залежить не від групи, яку вам дають, а від важкості вашого враження функції організму. І вже нам МСЕК дивилися на скільки? На рік, на 2. Тобто це в нас же не постійно ви визнані інвалідом, а на деякий час от в документах сказано, що це інвалідність, може бути покращувати стан хворого, погіршуватись. І вже сама комісія визначає, який термін часу, чи на рік, чи на 2. Ну, взагалі на рік, на 2 видають. Але вже там, якщо є незворотні зміни в організмі людини, останні накази, то вже можуть давати і пожиттєво. Пожиттєво. Так. Варто звернути увагу, шановні, для мене самої було здивування, що насправді навіть важкі захворювання не завжди можна отримати групу інвалідності. Виявляється, все залежить від ускладнень, які розвиваються внаслідок захворювання. Правильно зрозуміло? Ну, я, от, зокрема, читала те, що я от дивилася. Це я подивилася по зору, як оформити інвалідність по зору. Так. То виявляється навіть, що навіть повна сліпота одного ока не завжди є приводом до отримання групи по інвалідності. Як бачите, і так само цукровий діабет, часто на запитання, не завжди саме встановили діагнозу цукровий діабет. Сам цукровий діабет, він же за собою тягне низку вражень. Тобто інвалідні встановлюються, які є функціональні враження організму. От тільки коли є, вибачте, так, я перепрошую, так і є, коли є функціональні враження, вже так. Тоді, я так розумію. Ну, цукровий діабет, він, якщо це інсулінозалежне, це зрозуміло, що вже це є велике враження організму, там група інвалідності. Надається, так. А тут ми дивимося, які у нас функціональні враження організму. Угу.
треба стільки розбиратися, так все детально хоч. А дивіться, у цих нормативних актах прописано це все, я маю на увазі, щодо захворювань? Так, все прописано, да? Все прописано, да, всіх. Чітко є, да? Да, що перша група, які враження, друга група, третя. Тобто всі... А можна я цей документ подивлюсь? Там, де прописані враження. Отут прописані. А я знайду, поки у нас готується дзвінок. Давайте, будь ласка, там довго так, якщо додзвонюють... А я візьму. Дякую вам, пане Михайло, дякую. Будь ласка, якщо є додзвонювати, готові вже будемо слухати вас в прямому ефірі. Будь ласка. Є додзвонювати, говоріть, будь ласка. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якщо людині 55 років, є стаж, все, працювати вона далі, щоб до пенсії, не може. Може вона і соціальну пенсію оформити, і йти до лікаря, оформляти інвалідність. Тому що йдеш до лікаря, вони говорять, ну що, дожилася? А людині від цього не краще, ліки нічого не допомагають. Як будь. А уточніть, діагноз є якийсь? Хоча б поставили діагноз лікарі чи не ставили? Ну, є діагноз, сустави болять, все. Добре, дякую за запитання. Якщо ви дивились нашу передачу з самого початку, я вам розповідав, що перший ваш крок – це до вашого дільничного терапевта або до сімейного лікаря. У вас повинні бути якісь скарги. Ці скарги повинні бути підтверджені інструментальними методами дослідження. Що у вас будуть суглоби, чи це органи кровообігу, чи це дихальна система. Все повинно бути підтверджено інструментальними методами дослідження. І звідси буде видно, яка ступінь враження ваших функціональних можливостей організму. І тільки тоді вже буде на підставі цього збираються документи і направляються на МСЕК. Про соціальну пенсію ми вам нічого не скажемо, це трошки не з нашого гостя. Ну, просто має бути діагноз, правильно? Так. Ми зрозуміли. Який підтверджений інструментальними методами дослідження. Клінічними, інструментальними методами дослідження. Обов'язково має пролежати людина в стаціонарі, правильно? Так, в стаціонарі, так. Пролікуватись, там що там є, який встановлений діагноз. Далі наступний крок стаціонара, ми йдемо до провідного фахівця чи інституту, наприклад, що це, ви кажете, що у вас вражені суглоби, це знову ж таки інститут ортопедії і травматології, або київський міський спеціаліст ортопед травматолог, який дає висновок для МСЕК, де вказує діагноз. І тільки з цим повним пакетом документів, де є, ще раз повторюю, що є клінічні інструментальні дослідження, які підтверджують даний діагноз. Про ступінь враження вашого організму. Я так розумію, що, ну, грубо кажучи, на цій довідці, яка буде дана, ну, зрозуміло, там, папірець, там, А4, має бути написано довідка для МСЕК. Так. Чітко, не просто довідка з лікарні, виписка, грубо. Не виписка, має бути. Довідка для МСЕК. З профільною установою. А ні, я знаю, чому запитую. Можливо, зараз хтось в лікарнях лежить, а близькі люди чують, родичі, хотіли зайнятися цим процесом і думають, що буде на руках виписка, вони з нею звернуться. Ні, це має бути довідка для МСЕК. Так. Де повинна стояти синя печать закладу і кутовий штамп. Так, я зрозуміла. Ну, я думаю, що медичні заклади знають про ту викладу, правда? Вона стандартна, я думаю, просто що різна інформація міститься, бо у кожного різне захворювання. Кожна профільна установа має цю інформацію, пише дільничний терапевт, направлений, що там хворий такий, то направляється, наприклад, в інститут ортопедії, чи в іншу профільну установу, чи інститут Стражецька, для видати довідку для МСЕК з підтвердженням діагнозу. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Добрий день. Скажіть, будь ласка. Діагноз рак яїчка, прооперірований, 32 года. Подлежит ли інвалідності і що для этого надо? Один вопрос. І второй. І мочекам'яна болезнь. Подлежит інвалідності і що для этого надо? Спасибо. Дякуємо за запитання. Значить, давайте ми почнемо з сечокам'яної хвороби. Вона не дає підстав для інвалідізації, тому це питання ми зразу його... щоб ви його почули. А якщо це було в чоловіка, якому 32 роки, рак яєчка, це ваш онколог, який є в поліклініці, знову ж таки, дільничний терапевт, вся виписка є, і ваш онколог вашої поліклініки, вони будуть дивитися, який там діагноз, чи є десь метастази, що вражено, подивувати документи на МСЕК. Тобто, знову ж, збираємо весь пакет документів, що який у нас є, і всі ці документи передаємо це на онкомсек Верховина 69. Ну, я, чесно кажучи, думала, що будь-яке онкозахворювання, ну, так я скажу, що... будь-яке захворювання, так? Онко, так? Дає можливість отримати. І вже потім з часом воно можливо зменшуватись група
інвалідності, є такі випадки, що з часом там нема рецидиву, тобто хвороба на якомусь стадії стоїть на місці, не рухається ніяку сторону, то може навіть і вмерти. Знаєте, що мені в цьому випадку, особливо останній дзвінок? Ну, я переконана, що люди стоять там на обліку в поліклініці все одно. Так, звичайно. Чому в поліклініці про це не говорять люди? Ні, ну, ви знаєте, не знаю, ні, це не до вас претензія, просто ну дивую. Якщо в людини, вибачте, онкозахворювання, молодий чоловік, 32 роки, ну, невже? Я думала, чесно кажучи, це якось все-таки... Може бути, що сам пацієнт, йому незручно, що в нього така і така ситуація. А, досить часто буває, що пацієнти, ось така і така ситуація, йому самому незручно. На жаль, є дуже багато випадків, що поступає дитина в інститут, батьки відмовляються від групи, а потім починаються проблеми, стан здоров'я погіршується, і люди приходять оформляти групу інвалідності. І таке є. Є знову додзвонювачі. Тобто, мочик, сечокам'яна хвороба не підлягає, не є в категорії для отримання інвалідності. З першим запитанням щодо раку, звертайтеся до свого терапевта. Це прямо... Терапевт, онколог район. Це, да. Да, там все вам повинні оформити, направити. Так, є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Значить, у мене дітлопія центрального генезу, ну, помимо дуже великої близорукості, от, так вот, как бы зрение, оно очень сильно плохое, и вот местный офтальмолог в поликлинике сказал, что он не в курсе, дают за это или нет, а порекомендовал позвонить туда, там начали перефутболивать сюда, опять-таки, чтобы он узнал, что там... Он говорит, что может получиться так, что я буду бегать собирать бумажки, а в результате мне скажут, что за это ничего не дают. И я зря собирал бумажки, как бы, и бегал туда-сюда. Вот. Так вот, диплопия и близорукость там где-то в районе минус 8, это дает мне, ну там еще и астигматизм есть немного. Ми зрозуміли, астигматизм у 90% населення, а перша частина, прошу до вас. Добре, дякуємо за запитання. Ви розумієте, що зараз потрібно побачити ваші документи. І потрібно, якщо ваш лікар-офтальмолог, ну, не знає цих нормативів, хай він є наш офтальмологічний МСЕК. Якщо щось лікар не знає, навіть якщо я щось не знаю, я телефоную нам профільну МСЕК і запитую, такий діагноз, можете отак, пригадати, отак, де офтальмологічне знаходиться МСЕК в Києві? Я з собою не взяв. Ні, я просто питаю, я ж розумію, що ви не можете всі адреси запам'ятати. Є офтальмологічний МСЕК, є, да? В якому районі теж не пам'ятаєте? В інтернет зайти, подивитися і проконсультуватися там, і вам вже там чітко скажуть, це все робота вашого офтальмолога і заступника директора з експертизи. Звертайтесь, і вам повинні допомогти в цьому питанні. Ну, тобто це правильно було, що офтальмолог має це знайти інформацію, ну, правильно? Офтальмолог, він звертається до заступника директора експертизи, каже, така ситуація в мене. І, значить, і далі дзвонити на офтальмологічну МСЕК, запитати, така ситуація, що тут, якщо лікар цього не знає, офтальмолог. Але бачите, я ж вам ще раз, інвалідність прозору, навіть повна сліпота одного ока, цитую, не завжди є приводом до отримання групи для інвалідності. Це так, ну, щоб ви знали. Така історія. Тобто, ще раз, він має знову, правильно він це зробив, ще піти до офтальмолога. Так, і хай вони... І він має, офтальмолог має це зробити. Так, офтальмологічний МСЕК все нормативи всі дасть, тому що я ж не бачу діагнозу, що там... Одне діло, що розказує пацієнт, а друге діло, коли дивишся той діагноз повний, який є, і тільки вже з цього можна робити висновки. Так, є знову... Є дзвінок чи ні, не зрозуміло. 223-09-71. Тоді зірвався дзвіночок. Чекаємо ще дзвінки, ще є час для цього блоку. Тому, будь ласка, готові будемо вас послухати. Ви знаєте, навіть, шановні чи, в законі, те, що я тримаю зараз, в положенні, верніше, Кабінету міністрів України, ну, тут навіть не перелік по захворюваннях, я бачу, а захворювання вже як, ну, наслідки, так, от там, нездатність до пересування чи повна залежність. Це там перша, друга, нездатність до орієнтації, так? Тобто, третя група інвалідності, і ось, і вже в 561-му наказі, тут більш розширено, нашому мозоцькому наказі, по яких нозологічних одиницях, яка група інвалідності показана в даному випадку. Так, знову є додзвонювач, говоріть. Добрий день. Добрий день.
Скажіть, будь ласка, в 2010 році в мене був компресивний перелік. Зробили операцію, я взяла документи в поліклініку, то там їх загубили, і все з тим, що я не, ну, важко мені було. Я не подавала другий раз документи. Чи можу я подати на інвалідність зараз? І ми не зрозуміли, який у вас діагноз? Компресійний перелом позвоночника ага. в поясничному відділі. А які документи втратили, вибачте? Знімки у поліклініці, знімки я забрала. Знімки зрозуміла. Часно не повідомили, угу. я прийшла трішки угу. і... Я тоді не могла далі йти і не здала документи. Чи можу я зараз а вас, вас відправляли тоді на МСЕК на проходження? Ні, не відправляли. Просто сказали, що ми до вас не дозвонили. Пропадай, не чути. Вам достатньо цієї інформації? Достатньо, добре. Так, зрозуміло, добре, дякую. Дякую, я зрозумів ваше запитання. Справа в тому, що якщо ви втратили документи, як в даному випадку розумієш, що це рентгеновські знімки. Ну... Скоріше всього, да, так. Да, да, да. Чи може виписку з лікарні. Їх можна поновити. Виписку з лікарні, справа в тому, що всі історії хвороби зберігаються, їх можна взяти з архіву. А якщо втрачені знімки, їх можна зробити по-новому. І буде видно, що ми маємо враження, на який на даний момент часу. І готувати документи, знову ж алгоритм той же. Ваш дільничний терапевт або лікар загальної практики, сімейний лікар. Якщо це перелом, це лікар-травматолог. Угу. І вони вже будуть оформляти, буде дивитися по ступені враження позвоночника. Дивіться, їй теж треба буде в стаціонар лягати все одно? Ну, вона ж каже, це було в 2010 да, році. Да, да. Тобто, ну, звичайно, всі МСЕКи, так, тільки через стаціонар, неврологічне відділення чи, угу. чи травматологія, дивлячись, що там в неї вражено. Коротше кажучи, вибачте, говорю, звертаємося знову до лікаря, вона має звернутися так, до свого дільничого. Він має надати і направити стаціонар, грубо кажучи, травматології чи зараз неврології, залежить від того. Значить, якщо це профіль, тут травматолог, значить, терапевт робить запис в медичній карті амбулаторного хворого, щоб така і такий пацієнт був на прийомі, такий-такий скаргий, такий-то діагноз, що в 2010 році була травма. Угу. І направляє на консультацію до травматолога. Угу. З метою там направити документів для МСЕКу. Угу. А, спочатку до травматолога, а вже травматолог да, буде визначати? Да. Ну, в лікарні обов'язково. Це одна з вимог подання документів на все, що пацієнт повинен бути пролікований, обстежений в лікарні, в стаціонарному відділі. Слухайте, це довго часу займає. Зрозуміло тепер, чому люди так іноді ходять довгими руками, ну, довгий час, щоб отримати? Ні, це ні? Не довго часу займає. Ні? Все залежить від організованості самих пацієнтів. Угу. Тому що є такі ситуації, що люди, ну, скільки там, ну, 12-15 днів стаціонара і оформити, ну, там, 3-5 днів оформити, подати нам всяк документ. Останній раз отримав алгоритм. Спочатку до дільничого лікаря, він направляє до профільного лікаря. Так. В залежності від того, яка є причина, ну, захворювання і патологія. Так. Вже тоді профільний лікар відправляє, я так розумію, в стаціонар, де буде проведено лікування і інструментальна діагностика, що є важливо. Клінічне інструментальне да, дослідження. Так. Те, що втрачено документи, не переживати. Правильно? Воно в архівах є стаціонарне лікування на той час, на 2010 рік, а рентгенові знімки втрачені, їх просто потрібно зробити по-новому. Знову є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Алло. Говоріть своє запитання. Алло, добрий день. Доброго дня. Я дело в том, что я когда служился в Советской армии, в Афгане получил контузию. Потом после этого лечился в госпитале, ну, почти каждый год. Могу ли я сейчас хотя бы установить степень утраты трудоспособности, там инвалидность, я не знаю, с помощью Чернобыля был. Ну, у меня все заключения есть. Дякую за питання. На жаль, дуже часто з таким великим періодом часу звертаються воїни афганці, які виконують інтернаціональний долг в Афганістані. Знову ж таки, все ми починаємо з нашого дільничного терапевта, сімейного лікаря. Чому я так повторююсь? Тому що, на жаль, люди цього не чують і починають ходити. Ви бачите, я вже 4 рази це повторила. Тобто, все одно, можете повторювати, все одно треба до дільничного. Тобто, навіть, я, щоб всі чули, навіть якщо є, вибачте, виписка, де написано чітко захворювання, вона ще не дає права для отримання МСЕК, ну, отримання групи. Там пакет документів ми оформляємо, так.
Значить, вам потрібно консультація невропатолога, можливо, стаціонарне лікування зараз, подивитись, що у вас, які там захворювання, чи це у вас був струс мозку, чи це у вас була контузія. Я ж не, ситуації не бачу, що у вас було. І вже профільні спеціалісти подивляться, що у вас було, який у вас там ступінь враження організму. І надалі вже документи передаються нам СЕК. А медико-соціальна експертна комісія вирішує питання про групу. Досить часто люди, які в Афганістані, звертаються і отримують інвалідність. Отримують, так? Так, звичайно, да. Тому що в них там хострус мозку, у кого там контузія була. І з часом воно ж дає досить погані наслідки. Він сказав, що у нього є вже там певні медичні довідки. Ну, для нього, про що, щоб вони були. Ми ж не бачимо, якого часу довідки. Є люди, які приносять довідки 85-го року, там, 83-го року, коли він був там в госпіталі. Розумієте? А потрібно, щоб все було зараз, щоб він був пролікований, обстежений в стаціонарі. Ну, зрозуміло, але в даному випадку можна спробувати це зробити. Правильно? Правильно? От нашому додзвонювачу. Так, звичайно, він повинен звернутися знову ж таки до свого дільничного терапевта, сімейного лікаря. Далі це буде там невропатолог, який його подивиться, призначить, дасть направлення на стаціональне лікування. І вже з цими пакетом документів, які готуються, і дільничний терапевт, і лікар-невропатолог знає, які документи потрібно готувати для МСЕК. Так, є в нас ще додзвонювач. Говоріть, будь ласка. Алло, здравствуйте. Добрий день. Доброго. У меня такая ситуация. У меня мама живет на Борщаговке. Она попала в больницу скорой помощи где-то 8-й год тому назад. Ей там, у нее там было поломано бедро. После этого мы ее там быстренько, ее там, короче, операции делать не делали. Ее быстренько оттуда выпихнули, чтобы мы забрали ее. Сказали, что она будет бегать, она будет ходить. Ну ничего, вот уже 8-й год, она просто ползает, она не одна нога вот так вот колом. В смысле, она ее не пошевелит, ничего не... Другая полубоком, она у нее была сломана тоже когда-то. И по сегодняшний день никакой инвалидности, никакой врач, нормально, ничего. То есть в больницу она сама поехать не может, и ее как-то оформить, потому что она боится этих врачей всего на свете. Что делать, я не знаю. И врачи не приходят. Сначала мне говорили, что можно, типа, взять и... что их можно вызвать врачей сюда, но врач не оформлял. Сказал, надо подождать 3 месяца, надо подождать полгода, надо уже 8-й год это все длится. И она никакой помощи нигде не получает. И ничего, все знают, что она вот в таком состоянии, и тем не менее, нет, ну, куда обращаться и что делать. Даже врача, особенно потому что она так, большинство она закрыта, получается, дома одна, потому что не получается. Я живу в одной... на Сокорках, она на Борщаговке с братом. Вот такая вот у нас ситуация. Как нам быть и что делать? Вы не пробовали взять лекаря дельничного и провести, вибачте, за руку его до себе додому? Мы приводили, он бывал, нам звонил даже на мобилку просто. Так. Вызывали, так. Когда у нее были там внутри какие-то колики, вызывать врача или что-то такое, ну... Ви просили, щоб... Ми зрозуміли, почекайте, будь ласка, це вже роки, 8 років триває. Ви просили розпочати процедуру оформлення інвалідності? Ну, ходила, я сама ходила, к травматологу ходила. І мені сказали, що потрібно ходунки. На ходунки вона стати не може, тому що у неї ця нога, ну, вона не піднімається навіть, розумієте, її підняти невозможно. Тому що вона от вже... Ну как, она окостенела, или это не... Ну, я зрозуміла. Дякую, зрозуміла ваше питання. Значить, я дуже прошу нашу додзвонювачку, це робиться дуже елементарно. Робиться виклик дільничного терапевта чи сімейного лікаря додому. Телефонуєте в свою поліклініку, так. Викликаєте лікаря додому. Все починається знову ж з терапевта або сімейного лікаря. Він приходить додому, дивиться, робить запис в медичній карті амбулаторного хворого, описує статус об'єктиву, тобто об'єктивний стан хворої на даний час. Лікарі знають, як це описувати, і хай дочка, я так розумію, що це дочка, вона каже, що ми хочемо мамі оформити групу інвалідності. Отака така ситуація. В них повинні бути виписки цієї 8-річної давності, що мама була травмована, чи вона впала, чи була в автомобільній катастрофі. Ну, да, зрозуміло, виписка з лікарні, що було такі в нас... пошкодження організму. Далі дільничний терапевт, він повинен викликати травматолога до цієї хворої. В кожній поліклініці є журнал виклику вузьких спеціалістів додому.
І вони зобов'язані прийти. Я навіть переконаний, що... Я теж не можу. Да, чому так сталося? І вже далі, ну, можливо, прийдеться маму повезти на рентген, зробити рентгенівський знімок кінцівок, подивитися, що там, яке там враження суглобів, кінцівок. І тільки тоді вже травматолог буде оформляти документи на групу. Угу. Чому так сталося, мені не зрозуміло, якщо чесно. На відповідь потрібні ходунки, це не відповідь. Можливо, вони потрібні, ніхто не сперечається, да, там. Але це до процедури оформлення інвалідності немає відносно. Ну, це якщо людина не дійздатна, ну, це реально людина пересувається між те, працездатний організм. Да. Потрібно, щоб подивилися і, знову ж таки, клінічні санітарні дослідження, яка вади там, і травматологи чітко знають, що такі і такі ми відправляємо на МСЕК. Є в нас ще дзвінок. Це вже останній дзвінок на цей блок. Говори, будь ласка. Алло, здравствуйте. Подскажите, вот у меня куча заболеваний, и почка у меня одна, и тиреотоксикоз, щитовидной железы, недостаточно мозгового кровообращения, лекарственное поле аллергии, в общем, перечислять. Вот раньше было понятие инвалидность по общему заболеванию. То есть вот жить могу, а работать нет. Что сейчас предлагает нам медицина в этом случае? Хорошее запитание, вам дякую. Є таке загальне, по загальному захворюванню? Залишилось? Ну, справа в тому, що пацієнт читає... Там висновок МСЕК, там інвалід по загальному захворюванню. Так. Тобто ці всі в нас захворювання, вони йдуть, ну, є травматологія, є офтальмологічні, і якщо це не профільні, вони відносяться до загальних захворювань. Це і цукровий діабет, сюди можна до загальних захворювань. Але, знову ж таки, що там є, які діагнози? Там тиреотоксикоз, там немає однієї нирки, там ще щось. Тобто потрібно дивитись документи. Розумієте, так огульно казати, що вам там можна дати першу, другу чи третю групу, я цього сказати не можу. Не бачиш документів. Ні, просто, але залишилось же, є норма загального захворювання, воно залишилось, так? Так, є. Так, і знову ж таки, алгоритм, я ще раз повторюсь, знову ж, дільничний лікар або сімейний лікар загальної практики, сімейний лікар, і далі вже ми дивимося по захворюваннях, по нозологіях. Що в нас є на даний момент. І знову ж таки підтверджено клінічними інструментальними дослідженнями. Так. Говоримо, як написано в законі положення. Я розумію, що довгий шлях сама, чесно кажучи, дивуюсь, особливо, коли от передостанній дзвінок, коли, здавалося, вже 8 років людина дійсно могла б отримати групу. Але тут, ну, треба долучатися дітям, правда? Так, тобто, бачите, ви от передостанній дзвінок сказали, що там брат мешкає, чому брат на себе не взяв, не допомагає мамі в цьому питанні вирішити. Я думаю, що міг би брат це взяти на себе. Питання, сімейні проблеми. Да. Так. Вам дякую. Вже просто вичерпали час, навіть перебрали з третьої частини. До зустрічі, побачимося. Дякую, що знайшли, до речі, час сьогодні. У нас у студії був Михайло Неприйчук, заступник директора з експертизи тимчасово непрацездатності комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Голосіївського району міста Києва. Так, ну що, цю частину завершимо, хоча розумію, що не всі встигли поставити свої запитання. Вже продовжимо піднімати подібні теми після ефірних канікул, а ми повернемося в ефір з 3 серпня. Залишається на цьому тижні ще 3 ефіри, тому прошу. До речі, завтра у другому блоці піднімаємо тему, яку жодного разу не піднімали, а варто це було зробити. Завтра виправляємося, будемо піднімати хворобу Паркінсона. Це буде у другій частині, тому прошу, завтра також активно долучайтеся. Цей блок завершили, переходимо до третього блоку. У третьому блоці сьогодні поради власникам собак, тому будьте з нами, не перемикайте.